Загальний обсяг фінансування оборонних споруд становить 500 мільйонів гривень. На укріплення державного кордону Україна загалом отримує матеріальну допомогу за 15 міжнародними проектами. Основна сума коштів, яка прийшла від Європейського Союзу, це 235 мільйонів гривень. Поки що не використано жодної копійки. Ми оголошуємо тендер публічний для того, щоб з одного боку побудувати кордон, з іншого боку залучити українські підприємства до будівництва і до виготовлення відповідних укріплень. І третє – це дати роботу українцям. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк зазначив, зведення фортифікаційних укріплень має низку важливих завдань. Перше. Зупинка нелегальної міграції. Друге. Зупинка диверсійних груп. Третє. Зупинка контрабанди. Четверте. Зупинка переміщення зброї. П'яте. Зупинка переміщення радіоактивних матеріалів. І шосте, і основне. Якщо немає кордону, то безвізового режиму з Європейським Союзом нам ніхто не дасть. За словами прем'єр-міністра, вже зараз на реалізацію проекту «Стіна» чи «Європейський вал» записалось понад 1000 громадян. Тож, окрім укріплення кордону із північним сусідом, будуть створені робочі місця для українців. Ми вивчили весь міжнародний досвід. Для реалізації цього проекту в Міністерстві інфраструктури буде створений окремий спеціальний департамент по облаштуванню державного кордону. Загальна координація буде здійснюватися Державною прикордонною службою. Також інститути, інженерні інститути, які є в Україні, будуть брати активну участь в подальшому проєктуванні цього проєкту. Що стосується технології самого проєкту, вважаю його прийнятним. І треба ще, щоб він був дешевший і швидший. Також в ході робочої поїздки Арсеній Яценюк ознайомився з технікою, яка надана Україні в рамках технічної допомоги з облаштування українсько-російського державного кордону.